Спершу вони сідають на підлогу і плетуть, а потім запалюють у танцювальній залі. Хореографи із Дніпра у вільний від роботи час допомагають Збройним силам України. Виготовляють маскувальні сітки, а також збирають донати на армію. Як встигають поєднувати і чому вирішили цим займатися, наші журналісти розкажуть. Спершу рухливі танці. А за мить спокійне та малорухливе заняття – плетіння сіток. Вони для бійців на передову. З початку війни таким є життя у викладачки джаз-фанку Олександри. Вона каже, у перші місяці вторгнення думала, що її професія нікому більше не знадобиться. Але пізніше саме танці, поєднані із плетінням, врятували дівчину від депресії. У меня немножко был такой эмоциональный подрыв, ну, как, в принципе, у всех. И здесь, как бы, хотя бы мы начали собираться. Это первые такие какие-то были сборы, вот, в военное время. И мы начали собираться, общаться. Так збиралися чи не щодня, та останнім часом хореографи стали потроху повертатися до танців. Почала з'являтися робота, відновлюватися, і ми почали плести сітки понеділок, середа, п'ятниця з 10 приблизно до 3-4 часов. І так, в принципі, по сьогодні день плетемо. Та після плетіння ще й залишається вільний час, розповідають танцівники. І поки є вільна хвилинка, вони влаштовують платні майстер-класи з хореографії. Людина шукає інформацію, у нас вона знаходиться уся в інстаграмі. Вона переходить за посиланням, реєструється, приходить на майстер-клас. Якщо ця людина є переселенцем зараз, то вона їх відвідує безкоштовно. Ось, а люди, які мають змогу платити за ці майстер-класи донатами, вони їх оплачують і ми збираємо ці гроші. Гроші ж у такий спосіб збирають не для себе, додають танцівники. Усі донати віддають на потреби Збройних сил України. І кажуть, хоча й зараз збираються групами всього до 10 людей, працюють з таким самим завзяттям, як і на початку, коли на плетіння приходили повні зали. Аліна Шевченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».